это, можна сказати, моя теж категорія. Які ваші кращі досягнення у цій ваговій категорії були тоді? О, я навіть не пам'ятаю. По-моєму, 60-80. Это был лучший результат. Я заняла второе место на кадетской Европе. Це 60 кілограм у ривку і 80 у поштовх. Да, так? Да. Це вам було скільки років тоді? 16. 16 років. Я хочу нагадати, що рекорди України у ваговій категорії 53 кілограми становлять у ривку 93 кілограми. Належить він Деркач Юлії. І у поштовху 129 кілограмів. Цей рекорд належить Троценко Наталії. Отже, розпочинаються змагання. Першою на поміст виходить Агамедова Вікторія, представниця Кіровограду, до речі, лише 16 років. Вага штанги 35 кілограмів. Вагу зараховано рішенням суддів 2 до 1. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що рішення про те, що спроба є вдалою, у нас роблять 3 судді, які можуть зарахувати або не зарахувати вагу. І рішення про вірність або вдалість цієї ваги, вона приймається за більшістю суддів. Тобто, якщо 2 судді із 3 вирішують, що спроба вдала, вона зарахована. Наталя, що скажете про першу пробу? Здається, що дещо невпевнена в собі була атлетка. Ну так, да, дівчинка немножко може переживати за того, що вона, во-первых, молодая очень, у неї може опыта менше. Вот, но все равно видно, что девочка хочет и борется за свои подходы. Ну, для того, чтобы показать, на что ты умеешь, надо всегда бороться. Вот видите, девочка как... Це була Ільницька Марія, місто Львів, спортсменка першого спортивного розряду, і вона виконала першу спробу до ваги, успішно до ваги 40 кілограмів. Кого особисто із цих спортсменок, Наталія, ви знаєте, з ким вам довелось попрацювати у збірній команді? Є такі тут, у цій ваговій категорії? Ну, тут, як ви бачите, дуже мало опитних, всі більш молоді. Тобто всі початківці? Так, да, так. Да. Тут у нас є деякі категорії у збірній команді, в яких поки що немає сильних атлеток. Ну, на даний момент на Україні зараз не виступають. Лідер этой команды, ой, не команды, а категории, Юлия Паратова, она сейчас в Кончезаспе готовится на Олимпийские игры. Тобто она пропускает чемпионат, так? Да, да. У нее уже лицензия есть, и осталось очень мало времени на Олимпийские игры, то приняли решение главный тренер, чтобы не выступать, пропустить. Зрозуміло, тобто це тактичне рішення. Буде розпочинати свої змагання Катерина Бугай, а перед нею у нас є 2 хвилини для Агамедової Вікторії. Вона зробить спробу до ваги 40 кілограмів. Нагадаю, що попередня спроба була невдалою, і їй надається 2 хвилини для того, щоб здолати цю спробу. Зараз ми бачимо, спортсменки виконують вправу, яка називається ривок. За правилами змагань, у ривку спортсмен повинен підняти вагу на випростані руки в один прийом. Тобто ніяких зупинок, ніяких допоміжних заходів він не робить. В одну мить штанга повинна опинитись на випростаних руках над головою спортсменів. Отже, Агамедова Вікторія. Агамедова Вікторія справилась з вагою. Зараховано 44 кілограми. Катерина Бугай готується. Вікторія Агамедова завершила результатом 40 кілограмів.
Треба попрацювати, мабуть, над технікою. Що скаже тренер збірної команди? Я думаю, да, їй просто вона, так як вона молода, їй не розказали всі правила соревновань. Чому два білих загорілось і один красний світ? Тому що вона не зафіксувала ноги, не поставила в одну лінію. Із-за цього було 2-1. Зрозуміло, зрозуміло. Отже, Бугай Катерина, представниця Кіровоградської області. Тренується вона під керівництвом заслуженого тренера України Жукова. Їй, до речі, лише 15 років. Вага штанги 44 кілограми. Ну, тут ми бачимо гарну техніку, так, Наталя? Да. Ну, еще много зависит от тренера. Если тренер более опытный специалист, то и техника будет намного лучше. Так, так, це має сенс. Мария Ильницька, спортсменка першого разряду, Львівська, друга спроба. До другої спроби запрошується Мария Ильницька. Майже в стійку фіксує цю вагу атлетка Наталія. А до речі, чому деякі атлети не виконують вправу ривок у глибокий сіт? Чому так виходить? Бо, наскільки я знаю, можна значно більшу вагу підняти, якщо ти після того, як зробиш підрив, то стрімко зафіксуєш штангу у глибокому сіті. Чому так? Ну, у некоторых не всегда получается в низкий сет садиться. Это все зависит от растяжки и, ну, и многое от тренера. Если он с самого начала не научил в низкий сет садиться, то она и не будет садиться. Разумело, то есть техника – это наше все. Конечно. Мария Ильницкая, разминка большого разряда, Львовская, заключена спроба. До Великих 48 готовится 5 номер. Не розміняли ще 50 кілограмів спортсменки вагової категорії 53 кілограми. Ще все тільки підходять до більш серйозних ваг. Чекаємо на Марію. До речі, що приємно спостерігати, це таке явище, що в зв'язку з тим, що активно розвивається новий напрямок фітнесу, який називається кросфіт. А ми знаємо, що важка атлетика є частиною цього виду фітнесу. Дуже багато людей, які займаються кросфітом, намагаються спробувати себе, свої сили у важкій атлетиці, приймаючи участь у змаганнях. І тут ми бачили вже серед учасників, як хлопців, так і дівчат, людей, які є професійними кросфітерами, але все ж таки приїхали на змагання із важкої атлетики, бо це їх дуже цікавить. Ільницький Марія. На жаль, спроба не вдала. Чому не вдалось, Наталя? Ну, потому что в полуприсед всегда тяжелее. Она просто не полностью ногой оттолкнулась, не с полной силы. И высоко словить штангу – это очень тяжело. Або треба бути дуже сильним. Конечно. Дуже-дуже. Номер 5 – Катерина Бугай. Катерина Бугай виконає свою другу спробу. Представниця Кіровограду. Нагадуємо, вага штанги 48 кілограмів. Спроба вдала. Тут все технічно, спроба вдала. 50 кілограмів. Victoria Turkova.
Свій виступ у ривку розпочинає представниця Львівської області Коробова Вікторія. Тренується вона під керівництвом Бутенко Юрія, і її початкова вага 50 кілограмів. Я нагадаю, що рекорд України у ривку серед дорослих, серед жінок, належить Деркач Юлії. Був він встановлений на чемпіонаті України 2012 року перед Олімпійськими іграми у Лондоні. Юлія Деркач завершила свій професійний виступ у важкій атлетиці, тому зараз є можливість поновити цей рекорд України. Ми будемо чекати, що, можливо, скоро це відбудеться. Отже, у нас відбулись деякі зміни у початкових підходах. І пані Матченко Анастасія із Донецька із вагою 51 кілограм розпочинає свій виступ. Зараховано. Спроба вдала. Спортсменці 17 років. Тренується вона під керівництвом Віктора Васильовича Романчука. Номер 8. Вікторія Коробова. Кандидат майстра спорту Львівська. Перша спроба. Готується 10-й номер. Анастасія Степанюк. Отже, тепер на поміст піднімається Коробова Вікторія. І 20 років, кандидат майстри спорту. Вагу зафіксовано. Зараховано. Прекрасно. Наталія, розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається підготовка вже олімпійської збірної тих дівчат, які будуть претендувати на виступ на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро? Чи визначені вже всі члены команды? Ну, девочки, которые уже более-менее определились на Олимпийские игры, они готовятся в Кончезаспе на Олимпийской базе. Вот. Есть также девочки, которые запасные, тоже готовятся по этой программе. Подготовка идет в своем ритме. Зараз ми бачимо, як вдало виконує першу спробу Степанюк Анастасія. Їй, до речі, лише 13 років. Вона представниця Волинської області та тренується під керівництвом заслуженого тренера України Авраменко Миколи Григорича та Юрія Стаднюка. Катерина Буваль, майстер спорту, третя спроба. Представниця Кіровограду виходить на змагальний поміст. Це її третя спроба. Мабуть, хвилюється, так, Наталія? Звісно. Третя спроба, вона завжди найвідповідальніша і найтяжча, так? Да. Але, на жаль, що трапилося? Що там було з руками? Ну, был дожим локтя левого. Она это поняла и бросила штангу. Зрозуміло. Отже, результат Бугай Катерини 48 кілограмів. І вона завершила свій виступ у першій змагальній вправі ривок. 53 кілограми. Перший номер Анастасія Поніманченка. Майстер спорту дружки Донецької. Друга спроба. Готується 10-й номер Анастасія Степанюк. Пані Матченко Анастасія, представниця Донецької області. Вага штанги 53 кілограми. Друга спроба. Как видите, у Насти способ рывка без подрыва.
Я когда увидела, давно этого не видела и вспомнила себя в молодости, потому что у меня, когда у меня был первый тренер Ратушняк Николай Петрович, вот, он меня научил именно такой технике. А когда уже перешла в сборную Украины и начала профессионально заниматься тяжелой атлетикой, то меня переучивали с подрывом. Это, конечно, хочу сказать, тяжело сделать без подрыва рывок, намного тяжелее, чем с подрывом. А чему? Ну, не знаю, вот подрыв сам помогает как-то усилить и больше можешь поднять. Зрозуміло. Степанюк Анастасія, місто Луцьк, вага штанги 53 кілограми. Видите, с подрывом идет работа сперва ногами. А если без подрыва, оно идет как протяжка, это более силовое такое движение, и больше руки работают. Ну, как мы знаем, ноги сильнее, чем руки. Тобто, щоб бути успішним ривку, треба вміти вибухати ногами. В первую очередь, да. І підхватувати руками. Бо багато людей чомусь вважають, що важка атлетика, що ти всю цю вагу піднімаєш руками. Але насправді повинні бути сильні ноги. Як цікаво. Отже, ми бачимо, що Анастасію знову викликали до третьої спроби, тому що більше учасників на цю вагу нема, і вона має право скористатись двома хвилинами на підготовку до своєї завершальної спроби. Тренери роблять завершальні настановлення, розігрівають м'язи. Підказує, як треба, на що треба заакцентувати увагу. Саме те, що казала нам тільки що Наталія. Потужний підрив і фінальне завершення руху за рахунок м'язів верхніх кінцівок. Отже, Анастасія Степанюк, Волинська область. На жаль. На жаль. 13 років не так легко сконцентруватись і витримати психологічне напруження, особливо на головних змаганнях країни. Тому ми бажаємо успіхів Анастасії у другій вправі поштовх. Я думаю, в неї все вдасться. Так, Наталя? Конечно. Ми бачимо, асистенти встановлюють вже на штангу 55 кілограмів. У залі розминці продовжується підготовка спортсменок. Вони розминаються, розігріваються. І ми бачимо представницю Хмельницької області, Бондаренко Аліна, їй 20 років. І розпочне вона свої змагання із ваги 55 кілограмів. Технічно, мені здається. Да, видно, дівчинка з технікою, є у неї майбутнє, якщо вона сама захоче. Но иногда говорят даже то, что домашние стены помогают, так как она с Хмельницкой области. Соревнования проходят в городке Хмельницкой области, да. Ну, тому це дуже добра нагода показати, дуже гарна нагода показати новий результат та встановити особисті рекорди, якщо вже стіни допомагають.
До першої спроби готується Хижняк Альона, представниця Дніпропетровської та Дніпропетровської області. Їй 21 рік. І вона є кандидатом у майстри спорту. Легко фіксує вагу. Вдала спроба. Вікторія Коротова, кандидат майстра спорту Львівська. Вдала спроба. На поміст виходить представниця Львівської області Короба Вікторія. Це її друга спроба. Вага штанги 55 кілограмів. На жаль, мені здається, був закороткий рух. Не випростала все тіло. Да, повністю не встала, не розкрилась і... как у нас говорят, хлюпнулась в низкий сет, и оно ее немножко придавило, плечи назад и прокрутилось. Кандидат мастера спорту Дружков-Каданецький, заключена спроба. Наскільки важливо така якість характеру, як терпіння під час виконання ривка? Мені здається, що от тренери дуже часто кричать своїм спортсменам, коли вони на допомозі, що терпи тягу, це для чого? Ну, для того, чтобы выше встать, раскрыться, была возможность. Чем выше ты встанешь, оттолкнешься, тем легче тебе будет ее сверху словить и сесть в низкий сет. Тобто ця якість дуже важлива. Конечно. Отже, пані Матченко Анастасія, невдала спроба, і вона закінчує свій виступ. Результатом 53 кілограми у ривку. Чекаємо її появи у поштовху. Сподіваємось, що тренери підказали, на що треба закцентувати свою увагу. У третій спробі дивимось. Коробова Вікторія, третя спроба. На жаль. Невдала спроба встановити 59, Альона Хижняк готується. Как вы видите, девочка высокая, и оно тоже немножко влияет, потому что ей намного больше надо раскрыться. Маленькая категория, но она высокая, но это не мешает им заниматься тяжелоатлетикой. Как некоторые говорят, это не женский вид спорта. Но как показывает практика, все категории, и тяжелая, и женская тяжелая атлетика завоевывают везде лицензии и медали, тобто, и рекорды устанавливают. Медалоємкий вид спорту. Конечно. І можна сказати, що у нас вже є гарні традиції розвитку важкої атлетики, тому що важка атлетика, вона в програмі Олімпійських ігор із 2000 року. Це було ваш перший виступ, так, да, на Олімпійських іграх тоді? В Сіднеї, так. Да. А ми бачимо Хижняк Альону. Вага штанги 59 кілограмів. Фіксує цю вагу. Вдала спроба 60 кілограм. Бондаренко готується 4. Видно, що Альона сильная, есть силы, что они не на максимальный вес подходят. Или, может быть, она настроилась так, чтобы улучшить свой результат на этих соревнованиях, так как это чемпионат Украины по взрослым. Это очень важные соревнования. Можливо, будем дивитись. Друга спроба. Давали 62 кг, Альона Хижняк выбирается. Соревнования всегда показывают, у кого какой характер, кто как может терпеть, бороться и кто чего хочет. Мне кажется, на главнейшее это бороться с собой. Ну это в первую очередь. Отже, Бондаренко Анна, друга спроба 60 кілограмів. На жаль.
наша спроба не вдарила. Ми бачимо зараз, яка різноманітна екіпіровка у спортсменок. Є і штангетки і Nike, і Adidas, і багато інших. Вони різнокольорові, дуже красиві. Значно цікавіше дивитись зараз на атлетів. Ми знову ж таки вдячні цьому явищу. Вдячні такому явищу, як кросфіт, який вивів в тому числі і важку атлетику на новий рівень у зв'язку з тим, що вона стала більш відомою. Отже, повертаємось, Бондаренко Анна, третя заключна спроба до ваги 60 кілограмів. Було ближче, але на жаль. Що там? Що там таке, Наталія? Чому не вдається зафіксувати вагу? Я думаю, вона просто спішить. Вона може вирвати. Як ви бачите, другий підхід у неї зовсім плохо було. Не включились локті. А другий підхід вона просто як поспішила, сильно завела плечі. І вона упала за спину. Ну нічого, це свого роду опит. Опыт надо набираться молодым этим девочкам для того, чтобы когда поедут на международные соревнования, не происходили вот такие подходы. Зрозуміло. Ми бачимо представницю Дніпропетровської області Хижняк Альона. Нагадаємо, дві попередні спроби в неї були вдалі. Отже, 62 кілограми у ривку. Хижняк Альона, вагова категорія 53 кілограми. Спроба вдала 65. Три підходи і всі удачні. Це говорить о том, що вона старається. І що правильно були підібрані, правильно була підібрана вага тренерським штабом. Правильно, так. Да. Що тренер зміг оцінити об'єктивно та прийняти вірне рішення, з якої ваги розпочати і як додати вагу у другій та у третій спробі. Це дуже важливо, щоб спортсменки могли реалізовувати свої потенційні можливості. Сейчас немножко легче, сейчас можно добавлять каждый килограмм. Раньше этого не было, было минимально 2,5 килограмма, то там сильно не поиграешь. А для маленьких ваговых категорий, коли є менший крок, це зручніше, так? Да. Ломачинська Ангеліна. Отлично. Представниця Хмельницької області. Тренується Ангеліна під керівництвом Ігоря Мацьохи і, як прокоментувала Наталія, дуже технічно виконала першу спробу. До речі, її вага 48 кілограм 86 грам, тобто вона найлегша у цій ваговій категорії. Мабуть, повинна була виступати у 48, але чомусь змінила тактику. Може бути, вони з тренером прийняли рішення переходити в другу категорію, може вона вже виступала в 48. И хотят теперь побороться в 53 категории. Увага, на экран. Вага штанги 65 кілограмів. Мангур Марія. Закарпатська, Харківська область. Теж, мені здається, достатньо технічно працює, да, спортсменка. Ну, как вы видите, в последнюю очередь начинают выступать уже более опытные девочки, которые уже не первый, не второй раз выступают на таких соревнованиях. Так, до речі, їй лише 16 років, але вона вже є майстром спорту, тобто спортсменка високої кваліфікації, можемо так сказати? Конечно, мастер спорту – это большое достижение и перспективи у неї, можна сказати, хороші, так як по техніці вона технічна дівчинка. А ця спортсменка вже є членом юніорської збірної, Наталія, чи ви не знаєте? Не можу сказати. Зрозуміло. Перезаявка 67 кілограм. –
Ми бачимо, що вага штанги збільшується. І вже становить 67 кілограмів. Майстер спорту Закарпатська, Харківська, друга спроба. Знову на поміст запрошена Гангур Марія. Зараз спортсменка тренується. Перезаявка 68 кілограмів. Ми бачимо. Знову перезаявка. Гангур Марія тренується у Валерія Нікуліна. Як ми вже казали, це заслужений тренер України. Тренер олімпійського чемпіона Олексія Тарахтія. Гангур Марія, друга спроба. Дуже близько. Що трапилось, Наталя, як ви вважаєте? Ну, немножко потеряла рівновесі, хоча техніка неплохая і все вона зробила правильно. Немножко в низькому сіді потеряла рівновесі. И так получилось. Может, это хвилювання? Я не думаю. Девочка мастер спорта. И, ну, конечно, все может быть, но, скорее всего, равновесие. Добре, будемо дивитись. Будемо дивитись. У нее есть еще третий подход. Я думаю, она сейчас соберется, ей тренера сделают подсказку, она успокоится и сделает правильное движение и будет удачный подход, будем надеяться. Сподіваємось на це. Гангур Марія, майстер спорту, вага штанги 68 кілограмів. Третя спроба. Ось що таке характер. Після другої невдалої спроби спортсменка зібралась і вдало фіксує 68 кілограмів. Все, як сказала олімпійська чемпіонка Наталія Скакун. Являється на даний час лідером змагань першої бранки категорії. Залишилася одна спортсменка, дві спроби і перерва 5 хвилин. Отже, на даний момент у змаганнях залишилась лише Ломачинська Ангеліна, представниця Хмельницької області. Вона також є майстром спорту, їй 20 років. І вона зараз спробує перевершити досягнення Гангур Марії для того, щоб здобути перемогу у ривку. На жаль, дуже легко, але щось пішло не так. Что трапилось, Наталья? Я думаю, во-первых, поспешила, немного не достала и кисть не завела немножко в фиксацию. То есть штанга была, попереду, так? Да, немножко впереди осталась. В ней також тепер є дві хвилини. Ангеліна буде щось робити з собою. Бачите, тренер підказує, на що треба звернути увагу.
Зараз ми бачимо на екрані секретаря змагань, заслуженого тренера України Олександра Савона, який анонсує вихід всіх атлетів. І вдало, вдало, оплески глядачів підтримують хмельничанку Ломачинську Ангеліну, і вона є переможницею у першій вправі ривок у змагання. Отже, це знову прямий ефір, телеканал «Х-спорт». І ми знаходимося на чемпіонаті України із важкої атлетики, які проходять у Хмельницькій області, місто Городок. Розпочалась друга вправа у змаганнях жінок вагової категорії 53 кілограми. Вправа називається «Поштовх». Зараз ми більш детально розповім телеглядачам, що це за така вправа. І з вами сьогодні коментатор Сергій Пуцов. І для мене велика честь представити, що моїм партнером сьогодні по трансляції є Наталія Скакун, олімпійська чемпіонка з важкої атлетики, чемпіонка Європи та чемпіонка світу. Добрий день ще раз. Добрий. Змагання у нас розпочала Агаметова Вікторія, представниця Кіровоградської області. Зараз вона готується до своєї другої спроби. Вага штанги 50 кілограмів. Отже, спортсменка виконала першу фазу поштовху піднімання штанги на груди і потім штовхнула її від грудей. В цьому і полягає суть виконання вправи поштовх. Судді, на жаль, не зарахували цю спробу, тому що вона виконала дожимання штанги під час поштовху штанги від грудей. За правилами змагань у першій фазі цієї вправи спортсмен повинен підняти штангу на груди, підняти її таким чином, щоб лікті не торкалися колін. Після цього він повинен встати на рівні ноги і виконати поштовх від грудей одразу на рівні руки. Дожим не дозволяється. Є два способи, як ми вже казали, виконання цієї вправи. Це спосіб ножиці, коли спортсмени під час виштовхування викидують одну ногу вперед, а другу назад, і потім їх ставлять на одну, встановлять на одну лінію. А також спосіб швунг, коли спортсмени виштовхують штангу і їх стопи дещо розходяться в сторони. Такий прийом частіше виконують спортсмени азійських країн. Я все правильно сказав, Наталя? Нічого не забув? Да. Ну, як говорять, що швунг намного тяжелее. Ну, как показывает практика, что есть очень знаменитых спортсменов, которые швунгуют, и тоже сильные. Тобто останнім часом ми бачимо і світові рекорди. На жаль. Невдала спроба встановити вагу 50. Дуже повільно виконується поштовх від грудей, і тому судді вважають це за помилку і не рахують цю спробу. На жаль. Агаметова завершила пошту з результатом 45 кг та сума 85 кг. Агаметова Вікторія залишилась на своєму на своїй першій спробі 45 кілограмів. У ривку її досягнення було
40 кілограмів. Наталя, до речі, а скажіть, а яка різниця повинна бути у кілограмах між ривком та поштовхом? Скільки? От тут ми бачили, що було 5 кілограм, а скільки повинно бути? Ну, я не знаю, у всіх по-разному, но в большинстве случаев это где-то 20 кілограм, мінімум 15-20. А у вас яка була різниця у кращих досягненнях? На Олімпійських іграх, наприклад. Скільки ви підняли? 107 ривок і 135 толчок. Тобто 23 кілограми, 22,5. Ну, це багато. Бугай Катерина на помості. Фіксує вагу 54 кілограми. Ось тут ми побачили, як вона виконує поштовх способом ножиці. Катерина є кандидатом в майстри спорту. Їй, до речі, лише 15 років. Ну, тобто, ви казали, що у вас 22 кілограми різниця була, ну то 5 – це якось замало, коли 40 ривок та 45 поштовх. Ну так, да, ну це, як ви говорите, 15 років дівчинки, ще вона не набрала сил. Вот, они более на технику сейчас работают, я думаю, в дальнейшем они будут работать больше на силу, и у него постепенно будет увеличиваться разрыв между рывком и толчком. Тобто і досвід, і сила вона приходить з часом. Да, да. Зрозуміло. Ільницька Марія, місто Львів, перший розряд, вага штанги 55 кілограмів. Практично у стійку бере на груди Марія штангу і виконує поштовх від грудей. Ну, ми бачили, Марія також в ривки брала все в полуприсід. Може, вона боїться сідати? Скоріше всього, у неї проблеми з низьким сідом. Є над чим працювати, є над чим працювати. Вага 59 кілограмів, п'ятий номер Катерина Бугай, майстер спорту Кіровоград. Представниця Кіровограда виходить на поміст. Марія Нестерівна. Невдало, невдало, навіть не береш штангу на груди. До речі, Наталя, я бачу, що деякі спортсменки використовують теж важкоатлетичний пояс, а деякі ні. Ви особисто використовували пояс, коли піднімали? Да, использовала. Ну, некоторые используют его, потому что есть какие-то проблемы со спиной, может, там боли какие-то. А некоторые используют для уверенности. Это тоже психологически помогает. Ну, а ваша думка от на сьогоднішній день, якщо от хлопець або дівчина починають займатися важкою атлетикою, то варто використовувати пояс спочатку з заняття або може пізніше, чи лише для деяких вправ, як правильно? Ну, більше його используют в толчке, так как оно более силовое такое упражнение, більше веса, чем в ривке поднимает. Ось бачите, в цій спробі взяла штангу на груди в сід і не штовхнула від грудей. Щось в них там десь якось не працює так, як треба. Нагадаємо, це була Бугай Катерина, вага штанги була 58 кілограмів, 59. Значить, треба далі продовжувати полуприсід брати на груди. Да. Тоді більш удачний підход буде. Можливо, можливо. Заключна спроба для Катерини. Ми бачимо, як змагається спортсменка. Але мені здалося, що під час поштовху від грудей штанга пішла
трішки вперед, а не за голову. Це так? Да, ну я думаю, девочка просто растерялась из-за того, что немножко прибила ее на грудь штанга, и она не полностью собралась, чтобы сделать второе движение, как толчок от груди, и вытолкнула ее немножко вперед. Мне кажется, это тоже такая властивость, або такая особливість характеру. Це вміння збиратись, коли вага штанги дуже важка, бо вид спорту ж називається важка атлетика, і вона завжди для всіх ця штанга важка, але хтось може сконцентруватись під дією тяжіння ваги, а хтось не може. Це, мабуть, те, що відокремлює чемпіонів від усіх інших. Ну, це треба багато тренуватися для того, щоб ноги були сильні. Це тренування і... На соревнованиях тоже надо собираться психологически. На борьбу. Коробова Вікторія вдало виконує піднімання на груди. І достатньо технічно фіксує вагу 60 кілограмів. Проба вдала. Я хочу нагадати, що рекорд України у вправі поштовх у ваговій категорії 53 кілограми належить чемпіонці Європи Троценко Наталії. Вона встановила його майже 10 років тому у місті Чернігів. На даний момент Наталія вже не виступає професійно, але її рекорд непохитно тримається. Ми бачимо, що зараз на помості вага, яка більш ніж в два рази менше, ніж досягнення Наталії Троценко. 129 – це багато. Так, і там багато. Ільницька Марія, заключна спроба у поштовху. Вдало виконано піднімання на груди. На жаль, дуже близько була спортсменка до фіксації. Мені здається, це дуже прикро, коли із-за дрібниць ти губиш останню завершальну спробу. Да, но есть потом над чем работать, над чем подумать, над своими ошибками. Тобто, якщо ти це зробив на чемпіонаті України, це не так страшно, якщо зробити таку помилку на чемпіонаті світу. Да. Розпочинає свій виступ у поштовху Степанюк Анастасія, представниця Волинської області. Нагадаємо, що їй лише 13 років. Невдало. На ваш погляд, хвилювання чи якісь помилки, Наталія? Ні, скоріше всього, вона не включила локти, включения не было, она про ее вытолкнула, но расслабленные были руки и не было включения. Ось ми бачимо у розминочній залі, Микола Григорович саме це і підказує, акцентує увагу на плечі та на роботу рук. Йдуть перезамовлення ваги і ми чекаємо, хто буде наступний. Так, це Степанюк Анастасія. І вона повторно викликається на вагу 61 кілограм у поштовху. Ну, як ми бачимо, Настю тренує Авраменко Николай Григорович. Він дуже опитний і знаменитий тренер в Україні і в світі. У нього є така спортсменка, як Надя Миронюк, яка після народження своєї доченьки маленької почала знову займатися і буде... скорее всего, виступати на цих соревнованиях. Yeah. Так, ми будемо чекати на її виступ. До речі, Микола Григорович Граменко був і моїм особистим тренером. І з вами він був на змаганнях, коли ви стали чемпіонкою світу серед юніорів.
у Афинах, насколько я помню. Ну, он был... В Салониках, так. Да, он был, потому что у него выступал его Юра Лавренюк. Так. Он тоже стал чемпионом мира. Отже, Анастасія вдало виконує піднімання на груди. І тримає. Ми бачимо, що ця спроба вдала. 61 кілограм. 62 кілограми Анастасія Степанюк готується. Анастасія Степанюк, 10 номер. Кандидат майстри спорту 2003 року народження, Луцьк-Волинський. Третя спроба. Асистенти встановили 64 кілограми на штангу. 64 кілограми, 8 номер Вікторія Коробова. І на поміст викликано кандидат майстра спорту Коробова Вікторія, представниця Львівської області. Це її друга спроба. Яка помилка була у спортсменки, скажіть, будь ласка, Наталя, прокоментуйте. Ну, моє мнение, вона не повністю встала і не підвернула локті. Надо швидше приймати штангу на грудь. Отже, наймолодша учасниця вагової категорії 53 Степанюк Анастасії, третя завершальна спроба. Справжні бійцівські якості демонструє Анастасія. Мені здається, це перспективна спортсменка, Наталія. Да, ну, тим більше вона самая молодая в этой категорії. Ну і чотири вдалі спроби із шістьох – це непогано. Так, да, це дуже добре. Некоторі професіонали навіть так не виступають. У вас часто бувало на змаганнях, що ви робили всі шість вдалих спроб? Я маю на увазі великі міжнародні змагання. Останнє час, так. Да. Тобто ви були... 5 мінімум було. Тобто ви... ми можемо сказати, що Наталія Скакун була стабільною спортсменкою. Коробові Вікторія, третя заключна спроба, 64 кілограми. На жаль, спроба не вдала. Важкувато було Вікторії. Будемо сподіватися, що у наступних змаганнях їй вдасться продемонструвати більш стабільний результат. Вага 65 кілограм, четвертий номер, Анна Бондаренко. Встановлено нову вагу, це 65 кілограмів, і на... Викликається Бондаренко Анна, яка виконує першу спробу. Вона розпочинає свій виступ. Впевнені рухи, як у підніманні на груди, так і від грудей. Впевнений початок змагань.
70 кілограм. Червоні диски і замкнули. Встановлюють червоні диски, підказує секретар змагань Олександр Савон асистентам, бо вони щось трішечки розгубилися. До речі, робота асистентів, вона повинна бути непомітною, але дуже оперативною та відлагодженою, бо від того, будуть вони працювати швидко чи повільно, залежить в тому числі успішність виступу багатьох атлетів, бо якщо неправильно, якщо трішки затримати змагання, це може негативно вплинути на виступ атлетів. Але тут все стабільно та й чітко. Анна Бондаренко готується. Розпочинає свої змагання кандидат в майстри спорту Хижняк Альона, їй 21 рік, представниця Дніпропетровської області. Вага штанги 70 кілограмів. Легко та впевнено. Спроба вдала. Справляється з вагою. Наталія, а чи була у вашій спортивній кар'єрі якась вага, яку ви боялись, до якої ви там дуже тяжко емоційно йшли? От там для хлопців завжди, наскільки я пам'ятаю, там от 100 кілограмів це була якась така цифра. Тренери завжди кажуть, що якщо підняв 100 кілограмів, то ти вже чоловік. От у вас була якась така вага, якої... С какой у вас были складности? Нет, у меня не было, но вот сейчас в сборной, когда я работаю уже сама тренером, то часто сталкиваюсь с тем, что у девочек есть такие проблемы. Каких ваг боятся, каких килограммов? Ну, у каждого свои, в каждой категории свой какой-то предел они думают. Но на самом деле это более психологическая проблема. Зрозуміло. Бондаренко Анна. Дуже тяжко піднімається, але піднімається. І не вдається зафіксувати вагу. Не вистачило сил? Ну, я думаю, вона багато сил потратила для того, щоб встати. Вот, і не хватило сил для того, щоб витолкнути її. Почему? І це движение тяжелее намного, чем рывок. Тому що в одній вправі фактично є дві вправи. Да. От ми бачимо, за кулісами тренер підказує, на що треба звернути увагу, і настраює спортсменку, бо в неї є 2 хвилини. Так, зі свого досвіду скажу, що 2 хвилини для того, щоб відновитись після невдалої або вдалої проби, це не так багато, тому треба дуже сконцентруватись та забрати волю в кулак. Це так, Наталія? Да. У вас бувало на міжнародних змаганнях, що ви йшли сама за собою? Пам'ятаєте таке? Ну, іноді було таке, ну, дуже рідко. Бондаренко Анна, 3-я спроба, 70 кілограмів. Тренер підказує, працюємо. Вже не встане. І, на жаль, спроба не вдала. Дуже рідко, да, щоб вставали з такого положення. А ще рідше, щоб після цього штовхали. Да. Важка атлетика. Важка атлетика. 72 кілограми. Анастасія Паніматченко готується. Иногда мы слышим в тяжелой атлетике, что толчок, у кого кто толкает, тот и выигрывает. Вінець перемоги. Да, це дійсно, бо ти можеш порвати скільки завгодно, але все може вирішувати остання спроба. До речі, світовий рекорд у цій вправі у ваговій категорії 53 кілограми належить казахській спортсменці Чинсанло Зульфії.
це 134 кілограми. Цей рекорд був встановлений 2 роки назад на чемпіонаті світу в місті Алматы. Пані Матченко Анна. 72 кілограми, але якось мені здалось дивно, вона виконала поштовх, так як робили років 30 тому. До речі, в залі присутній олімпійський чемпіон 1976 року Юрій Зайцев, то мені здається, що ось він в 1976 році, от, схоже, на цю техніку виконував поштовх. Хижняк Альона готується до своєї другої спроби. Вдало. Отже, рішення суддів, вагу зафіксовано. Я хочу нагадати, що на даний момент Гангур Хижняк Альона посідає друге місце у ривку і претендує на призові місця у сумі двоборства. Але подивимось, що буде далі. Свій виступ розпочинає Гангур Марія. Ми бачили з Наталією, що вона дуже гарно проявила себе у ривку, показала бійцівські якості. На даний момент вона посідає третє місце у ривку. Друге. Гангур Марія друге. Дуже технічно виконано поштовх від грудей. Дана техніка називається швунг. Ви любили швунгувати, Наталія? Не дуже. Чому? Ну, це більш складне упражнення. Коли робиш розножку, то є більший об'єм площі упора. Ноги йдуть в розножки, і ти упираєшся передньою і задньою ногою. А коли швунг, маленька площадь, і дуже тяжело плечі заводяться в такому положенні. Заключна спроба. Довгий 77, довгий Анастасія. Не бачимо перший ноги. Хижняк Альона, представниця Дніпропетровської області. Зараз виконає поштовх ваги 76 кілограмів і від цієї спроби дуже сильно залежить, чи будуть у неї медалі у сумі двоборства. На жаль, не вдалося зафіксувати штангу, розслабились плечі і не дочекалась команди суддівської колегії. На жаль, її краще досягнення – це 74 кілограми. Але побачимо кінці змагань, як складеться турнірна таблиця. Те, що якраз ви казали, Наталія, що зараз ми побачимо, хто зможе штовхати і хто буде переможцем. Да, в рибці можна бути вторим, третім, навіть за призовим
местом, но если потолкать много, можно быть призером в сумме или даже первым. Вдало фіксує Анна цю вагу. До речі, я пам'ятаю із Олімпійських ігор 1996 року в Атланті, коли виступав наш український важкоатлет Тимур Таймазов. Після завершення вправи у ривку він посідав лише четверте місце. Але він зібрався, показав бійцівські якості та характер і зміг перемогти у поштовху і у сумі двоборства, став олімпійським чемпіоном. Тому це дуже слушна думка. Номер Марія Гану, майстер спорту, Закарпатська, Харківська, друга спроба. Марія Гангур на помості. Готується перший номер, пані Матченко Анастасія. Вага 79 кілограмів, вага штанги. Дуже технічно, дуже велика швидкість. Практично в повний сіт сідає спортсменка і фіксує цю вагу. Оцінка суддів. Вага зарахована. Пані Матченко та Гангур зараз змагаються за призові місця. І ще не починала свій виступ Ломачинська Ангеліна, представниця Хмельниччини, майстер спорту. На помості пані Матченко Анна, її третя спроба. Нагадаємо, що вона є кандидатом в майстри спорту. Їй лише 17 років. Своєобразна техніка. Ми бачимо, що вагу зараховано рішенням суддів 2-1, як олімпійська чемпіонка Наталія сказала, що своєрідна техніка, але ми бачимо, що вагу зарахована. Чи є перспектива у такої техніки? Як ви вважаєте? Я думаю, якщо поработати над технікою, от така техніка далі не дасть їй можливість піднімати великі веси. Бо це небезпечно? Я думаю, це просто фізично нереально буде. Тобто треба працювати над гнучкістю плечових суглобів. Так, на включенні. Свій виступ розпочинає Ломачинська Ангеліна, майстер спорту. Їй 20 років, вага штанги 85 кілограмів. Дуже легко. И перед ней 251 килограмм. Якась помилка на помості, бо на штанці стоїть 85 кілограмів. Це ошибка, помилка суддівської колегії. Це, мабуть, помилка асистентів. Зараз судді вирішують, які... Невеличка затримка. Дивимось. Мені здається, найстрашніше це коли помилково асистенти ставлять різну вагу на різні кінці штанги. Це може бути небезпечно. А тут ми бачимо, що є помилка, і зараз судді йдуть вирішувати. Ну, я думаю, засчитають їй 85, тому що повинно було 80 стояти, вона толкнула 85, я думаю, зараз
и судейская коллегия, и жюри примут правильное решение. Меняют вагу. Встановлюют на штангу 81 килограмм. І ми будемо чекати, яке рішення у нас буде стосовно Ломачинської Ангеліни. «81 кілограм, новий номер Марія Гагу, майже зборку, Костя, Харківська». Заключна спроба. До заключної спроби викликано Гангур Марію. Вага штанги 81 кілограм. І я нагадую, що це одна зі спортсменок, яка претендує на медаль чемпіонату України. Гангур Марія, 16 років, майстер спорту. На жаль, дуже глибоко посадила спортсменку штанга, так? Да. Із низького сіда дуже тяжело встати. Коли це твоя максимальна вага. На жаль, виникла прикра помилка. Ломачинська в першій спробі зафіксувала над головою штангу вагою. Не 80, а 85 кілограм. Тільки що секретар змагань Олександр Савон повідомив нам про те, що Ломачинській Ангеліні зараховують у першій спробі 85 кілограмів. Це була помилка асистентів, і вони нам пообіцяли, що більше вони так помилятись не будуть. Отже, друга спроба для Ломачинської Ангеліни – це 90 кілограмів. Вона... Видите, какой профессионал. Она даже не почувствовала, что там не 80, а 85 было. Так. Я пам'ятаю, як Наталія Скакун встановлювала рекорди і не знала, скільки на штанзі. Профессионал. Як сказав тренер збірної команди України Наталія Скакун, професіонал. Ми бачимо, який високий рівень координації та технічної підготовленості демонструє Ангеліна. Дуже солідно, 90 кілограмів.